6 квітня Православна Церква згадує пам'ять преподобного Захарії Посника Печерського, святителя Артемона і єпископа Силевкійського та мучеників Стефана і Петра Казанських. Преподобний Захарія Посник Печерський підвизався у Києво-Печерському монастирі в кінці 13 століття. Одного разу два жителі Києва, Сергій і Іван, молячись перед чудотворною іконою Пресвятої Богородиці, побачили, що від неї виходить велике світло, і вирішили укласти між собою духовне братство. Іван перед своєю смертю вручив Сергію, свого сина Захарію, і 1000 гривень срібла, і 100 гривень золота, з тим, щоб срібло і золото він віддав Захарії, коли той досягне повноліття. Захарія, досягнувши 15-річного віку, просив у Сергія своєї спадщини, але той відповідав, що його батько Іван роздав все своє майно бідним, а йому не залишив нічого. Захарія просив дати хоч половини або третину залишеного йому батьком майна, але Сергій з докором йому відмовив в цьому. «Якщо ти не взяв собі нічого з майна мого батька, – сказав юнак, – то йди і поклянися мені в церкві Печерській перед чудотворною іконою Пресвятої Богородиці». Сергій прийшов до церкви і, ставши перед іконою Богородиці, з клятвою сказав, що він не брав ні 1000 гривень срібла, ні 100 гривень золота. Але Богоматір покарала його за неправдиву клятву. Він не міг наблизитися до святої ікони, щоб поцілувати її. А виходячи з церковних дверей, він раптом почав кричати: «Преподобні отці Антонія і Феодосія, не допустіть погубити мене цьому немилостивому ангелу. Моліться до Пресвятої Богородиці, хай віджене від мене багатьох бісів, яким я відданий. Нехай візьмуть срібло і золото, запечатані в моєму домі». Всі, хто були тут присутні, прийшли в страх. Посланці ж принесли запечатаний ящик і, відкривши, знайшли в ньому 2000 гривень срібла і 200 гривень золота, вдвічі більше колишнього. Тоді Захарія, віддавши гроші ігумену Іоанну, просив, щоб він використав їх, як вважає за потрібне, а сам прийняв черничий образ. Собі за правило він взяв до смерті не їсти нічого печеного, ні вареного, а харчуватися кожен день після заходу сонця лише малою кількістю трав. Він був такий страшний для бісів, що вони боялися навіть його імені. Часто бачив преподобний ангелів, з якими по смерті сподобився жити вічно на небі. Після смерті його мощі спочивають у дальніх печерах. Святитель Артемон, єпископ Силевкійський, народився і жив в Силевкії Пісідійській, що в Малій Азії. Він був побожний і доброчесний, тому святий апостол Павло, прийшовши в Силевкію, поставив святого Артемона першим єпископом цього міста, як найбільш гідного. Він мудро опікувався віреною йому паствою і здобув собі славу заступника бідних і гнаних. Помер святитель Артемон у глибокій старості. Святий мученик Петро Казанський постраждав разом з мучеником Стефаном від казанських татар за навернення до християнства з мусульман у 1552 році після взяття Казані Іваном Грозним. Після відходу царських військ рідні взяли його силою додому і назвали колишнім мусульманським ім'ям, сподіваючись, що він відмовиться від Христа. Але на всі ласки і вмовляння святий Петро відповідав: «Батько мені і матір, в трійці слава мій Бог, Отець, Син і Святий Дух. Якщо ви повірите в Отця, Сина і Святого Духа, то будете мені рідними». Бачачи, що він залишається непохитним у вірі, батьки видали його на катування, під час яких він до самої смерті серед жорстоких мук не переставав сповідувати ім'я Христа, вигукуючи «Я християнин». Святий мученик був похований в Казані на місці, де знаходиться Древня Церква на честь Воскресіння Христового. Мученик Стефан страждав протягом 20 років розслабленням ніг. Повіривши в Христа, отримав зцілення і прийняв святе хрещення. Подібно до мученика Петра, за твердість у християнській вірі він був порубаний на частини своїми одноплемінниками. Тіло його кинули собакам, а будинок розграбували.